Дитячі анімації, інтерактиви для підлітків, спортивні змагання, експрес-курс із тактичної медицини, концерт і аукціон. Все це в рамках благодійного дня «Дякуємо ЗСУ за літо». Захід провели на Фонтанній площі в Олександрійському парку Шевченка 2 вересня. Організатори – громадська організація «Сильна Олександрійщина» та благодійний фонд «Моя броня». Сьогоднішнє свято ми хотіли присвятити в першу чергу Збройним силам України, подякувати їм за це літо, яке промайнуло, за те, що діти мали можливість відпочити, мали можливість переключитися в мирних містах, мали можливість, звичайно, на річку там банально поїхати, десь змінити локацію. Це все завдяки Збройним силам України. І частково цей захід присвячений дітям. Були дитячі анімації, були дитячі інтерактиви, дитяча програма. Відповідно, ми їх вітаємо з початком навчального року. Засновник фонду «Моя броня» Володимир Федоренко з початку 23-го року сам служить у Збройних силах. Зараз на кілька днів вирвався з фронту. Говорить, що саме такі заходи дозволяють закрити чимало потреб військових, а дітям насолодитися дитинством навіть в умовах війни. Дуже велика кількість уваги приділяється саме дітям, бо ми розуміємо, що війна не повинна затронути дитинство цих дітей. І хотілося б, щоб вони максимально себе відчували в безпеці і щоб діти відволікались від цієї війни, що є. А звісно, хочеться, щоб дорослі розуміли, що війна триває, що військові дуже сильно потребують цих коштів. Цього разу збирали на Mavic 3T для спецрозділу Омега та камеру GoPro для розвідки 117-ї ОМБР. Окремий блок під час заходу був присвячений тактичній медицині. Присутні ознайомилися з порядком надання домедичної допомоги і навіть позмагалися у вміннях її надавати. Переміг співробітник ДСНС Дмитро і одразу передав свій приз – турнікет – військовому. Вітаю! А передамо ми військовому, не знаю, ім'я, клас, клас! Дякуємо. Ці знання ми здобули у американських інструкторів, які до нас прибули в 11-ту пожежно-рятувальну частину, де всі охочі, хто хотіли здобути ці знання, змогли спробувати, навчитися, ну, відпрацювати самотужки це все. Ну і зараз все знайоме на цих випробуваннях, вирішив також спробувати, переміг. І я вважаю, що військовим воно зараз більш надобніше, ніж тут. Військовий Станіслав наразі проходить реабілітацію після поранення і невдовзі знову вирушить на передову. Мені 19 років, я підписав контракт після першого поранення, я зрозумів, що я там ще потрібен. Зараз проходжу комісію МСЕК, відкриваю групу і буду вирушати на Донецьку область по направленню Мар'їнка. Ввечері увага відвідувачів парку була прикута до сцени на Фонтанній площі, де пройшла концертна програма, аукціон розписаних трофеїв, а також виступ хедлайнера вечора Артема Лоїка. До мене звернулись військові, до мене часто звертаються, і у нас терміновий збір. І ми, тут у мене є товариш Ярослав, ми відразу скомунікували і вирішили так різко зробити благодійний збір. І ось ми його робимо. І саму програму я ліплю по ходу зі слухачами, як піде. Тому дякую за прийом. У підсумку проведення всіх активностей концертної програми та благодійного аукціону було зібрано майже 33 тисячі гривень. Так, олександрійці подякували ЗСУ за літо. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, СБН.